Доброго ранку. Мене звати Антон, а Толік там, власне, намагається вставити свій ноутбук у зарядку. І ви дивитесь проект Ukrainian.com автостопом від України до Шотландії. Сьогодні ми іще один день в Будапешті, і у нас день великого прання. Я хейт фільм. Продуктивненько. Ну, поки що не зовсім. Ти не бачиш, що не дивишся? Власне, мені подобається сама атмосфера довкола. Спокійно дуже. Де ніхто здала, що Каучерсна? На Каучерсна, ну, в Сербії знайшов там декілька прикольних місць. Повіддаль від цього, як я кажу. І хостів, ну там, з нуля в принципі. Привіт, це Антоха, і я в Будапешті на вулиці, якось починається на К-47. Тільки що придбав собі новий телефон. Це Samsung Galaxy Ace Duos. Ось. Я дуже довго йшов до цього рішення, просто вирішив, що моя старенька Nokia, яка, до речі, зробила на Бугорщині, який вже відмовила зірочка і решітка, то вона більше не придатна до подорожі. І то отут ви бачите девайс, з якого, мабуть, часто буде оновлюватися Ukrainian.com. А це Чангор, продавець, який мені то продав. І could you say something in Hungarian? Sziasztok, szép napot mindenkinek. So, thank you very much, köszönöm. Thank you too. Have a good day. Один з початкових пунктів цього проєкту був якби для себе скласти список тих міст, де би нам хотілося жити. І знаєте, ну, я зараз ось знову в Будапешті, і я знову просто задоволений цим містом. І всередині народжується якесь таке відчуття, його важко пояснити, але ну я б тут жив. Я б насправді хотів би тут пожити певний час. Ну не все життя. Ні, ну не все життя. Я б дійсно отримав від цього задоволення. Ну, що мені подобається Будапешт. В ньому є щось то, якби, що мене просто дуже приваблює. Бачиш, якщо засвітився? Ага. Приїжджає. То що? Ні, просто коли ліфт на цьому ж поверсі, то там тільки світло включається, типу, уже заходь. Так. І бачиш, є ще floor. Тобто, ну, це типу... Нульовий. Ну, так. Да. Вхідний. Ну, але перший поверх — це вже для нас другий поверх. Ну, по-нашому, да, у них з нуля нумерація верхів. Third synth. Добрий день, з вами Ukrainian.com, це Толік. І Антоха. Зараз ми знаходимося в досить таки цікавому місці в Будапешті, в публічних купальнях. Такого у нас в Києві, я, чесно кажучи, особливо не бачив. Купальня називається Сечень. Курдо. Сечень? Сечені. Ага. Як сказав Толік, він це заресерчив в інтернеті, всі діла. Одна з найвідоміших в Будапешті і взагалі в цій країні. Так що сьогодні у нас релакс. Так, і насправді тут дуже прикольно, тому що тут дуже багато молоді. І не тільки молоді. Ну так, тобто тут... І не тільки європейської. Так. І прикольно це тим, що, ну, немає цих надоїдливих бабок, котрі ходять в якусь теплу водичку постійно погрітись. А тут досить такі
цікаво, прогресивно, і я б сказав, що ну, досить приємно. Талантно людей так бачать. Коротше, температура цієї води від 37 до 38 градусів Цельсія. Тобто на пару градусів вища температура людського тіла. І відчуття таке дуже приємне. Так. Тут поряд ще є басейн з водою, котра влітку 30 градусів, а взимку 34. Ну, і ще є плавальні доріжки, але туди не можна без шапочок. А шапочки коштують 1000 форінтів, так що ми забули. Він говорить щось російське. Ukrainian.com передають вам привіт із будапештського метро. Давайте. Дякую. От що тобі вже давати? Не знаю, що таке. Вагон російський. А, то лінія, мабуть, стара. Це їх метро таке? Сумніваюся. Чи це лондонське? Це? Сьогодні 8-й день нашої подорожі. Ми так. З Толіком зрозуміли, що пройшов уже тиждень з тих пір, як ми вирушили з Києва. А сьогодні ми побували в будапештських купальнях. Це те місце, заради якого ми, власне, приїхали в Будапешт. Так, то, де я побував 2 роки тому, і те, щоб вартувало згадати. Ось, так що ми з Толіком класно помилися, прийняли такий басейн, душ, ось. А у дітей в Мостищинській школі-інтернаті, що в Київській області, у них нема можливості навіть нормально прийняти душ. Так, то... То, якщо ви вважаєте, що у них така можливість має бути, зробіть пожертвування на сторінці justgiving.com. А ми з Толіком... Йдемо на зустріч сесії. Так, йдемо в будапештське метро. Це були Анатолій і Антон. З Ukrainian.com. I don't understand. Thank you, let's go. No, it wasn't right. Так, пошта, 146. 146. Де тут найближча пошта? Hall 1 a Lekkyuzelebi Pošto. Pošto.